У рамках проєкту програми «Велике будівництво» по всій країні ведуться ремонтні роботи автомобільних доріг. Наразі тривають роботи автошляху М-23 Берегово-Виноградів Велика Копаня. Це одна із найбільш завантажених доріг Закарпатської області, оскільки по ній рухаються транспортні потоки між Україною, Угорщиною та Румунією. У нас проводиться ремонт автомобільної дороги, поточний середній ремонт. На даному етапі ми зараз вирівнюємо профіль повздовжний і поперечний і влаштовуємо новий шар основи, зрегенерований суміш. Після цього завтра буде влаштовуватись нижній шар асфальтобетону. Ну, в планах 21 кілометр, а зараз ми пройшли вже, грубо кажучи, 5,5 кілометрів з підготовчими роботами і 2 кілометри, 2,400, якщо бути точним, то 2,400 вже в покритті в нижньому шарі асфальтобетону. Берегова до Вілка, наприклад. Про терміни виконання робіт говорити складно, адже стан теперішнього дорожнього покриття у жалюгідному стані і вимагає ретельного ремонту. Ну, дорога дуже давно не обслуговувалася і дуже давно не ремонтувалася. Враховуючи її стан теперішній, всі штучні споруди, вони в дуже плачевному состоянні. Їх треба відновлювати, поправляти, водовідвід, і це затримує. Водії кажуть, готові потерпіти певні незручності на час ремонту, але раді, що якісне асфальтобетонне покриття нарешті з'явиться і тут. Дорогу треба буде робити. Часто їжджу, дуже часто. Кожен день. Давно треба було зробити. Ремонт потрібно було давно зробити. А важливе значення має ця дорога? Важливе. Дуже раді. Не то, що раді, дуже раді. Дуже раді, але ж ми скоріше робили, бо на роботу буде важко добиратися. Так що надіємося, що буде краще. Завдяки програмі «Велике будівництво» заплановано відремонтувати та привести до ладу ряд доріг області та розвиток соціальної інфраструктури. Основні об'єкти, вони пов'язані з будівництвом. Це розвиток інфраструктури, як і дорожньої, так і соціальної. Це і школи, садочки, якими потім якісно зможуть користуватися мешканці нашого регіону. Можна розділити на декілька основних напрямків, де зараз в рамках якої зараз покращиться інфраструктура. У першу чергу у рамках великого будівництва звертають увагу на ділянки, де найбільший трафік та завантаженість доріг. У Закарпатській області зараз приділяється увага саме дорозі М6, тому що ми самі нею користуємося майже кожен день і бачимо, що це дорожнє полотно вже досить в незадовільному стані, тому що інші дороги за минулі 3 роки майже 90% державного значення в нашому краї майже відновлено. Якщо говорити про дорогу Київ-Чоп, то зараз навіть в засобах масової інформації ми бачили певну незручність для наших мешканців, тому що там з'явилися невеликі затори. Вони саме пов'язані з тим, що зараз відбувається заміна полотна, яке, враховуючи, що цією дорогою користується великогабаритний транспорт, і не відбувалася заміна протягом останніх 5 років, то там вже сформувалися досить великі участки дороги, де воно досить пошкоджене. Тому ці незручності саме для населення, вони саме пов'язані з тим, що зараз відбуваються будівельні роботи. Також і прикордонні дороги ремонтують, адже через них великий потік подорожуючих. Велика увага зараз також приділяється ремонту доріг, які з'єднують наші пункти пропуску з іноземними країнами. Ну, тому що наша область, вона межує з 4 іноземними країнами, і саме зручність як і іноземних мешканців використовувати нашу область як транзитну, так і наших мешканців і громадян України, які транзитом через Закарпаття виїжджають за кордон, також їм необхідна якісна дорожня інфраструктура. Крім того, на Закарпатті триває ряд ремонтних робіт у рамках програми «Велике будівництво», зокрема, що стосується і прикордонних територій. До прикладу, на автошляху М-26 Вилок-Неветлен-Фолука-Попа-Дяково тривають ремонтні роботи. Там влаштовують лотки, з'їзди, велодоріжки та тротуар. Дорога є стратегічно важливою для області, адже веде до пунктів пропуску на кордоні з Угорщиною та Румунією. Також у нашому краї відновлюють дорогу, що проходить на висоті майже 400 метрів над рівнем моря. Ремонтні роботи на дорозі регіонального значення Р-21 Долина-Хуст тривають одразу у 4 напрямках. Згідно з інформацією, наданою службою автомобільних доріг, цю ділянку дороги відновлять у рамках поточного середнього ремонту, а прокладена вона у долині річки Ріка. Цей шлях є важливим, адже має чимало туристичних принад на цьому маршруті.